Народний депутат України восьмого скликання Олександр Сугоняко – один із шести представників Сумщини у парламенті. Обраний по 158-му виборчому округу і набув депутатських повноважень 27 листопада 2014 року. Працює в Комітеті Верховної Ради України з питань транспорту. Як суб'єкт права законодавчої ініціативи подав на розгляд до 80 законопроєктів, 4 з них стали чинними законодавчими актами. Враховані також ряд пропозицій депутата у поправках до законопроєктів про пенсійне забезпечення, проєкту Кодексу України з питань банкрутства та Трудового кодексу України. Крім законодавчої роботи, Олександр Сугоняко активно працює на своєму виборчому окрузі. Кожні півроку депутат надсилає своїм виборцям у громади письмовий звіт, проводить за планом особисті прийоми громадян. Із середини жовтня і протягом листопада народний обранець із власної ініціативи розпочав цикл особистих зустрічей з жителями усіх об'єднаних територіальних і найбільших сільських громад на своєму виборчому окрузі. А це Сумський, Білопільський, Краснопільський райони і частина міста Сум. На зустрічі з жителями Хотінської громади Олександр Сугоняко підкреслює, публічний звіт – це важливий зворотній зв'язок депутата з людьми, що довірили йому право представляти Сумщину у вищому законодавчому органі держави. Багато чого намагався робити, начебто нікого не схибив, не предав, ніколи не використовував, так би мовити, можливості заради себе, завжди жив суспільними інтересами, завжди намагався бути з людьми, намагався пояснити, а що треба робити, щоб цього було менше, що треба робити громадянському суспільству, що треба робити в Україні, щоб все ж таки Україна отримала якусь динаміку розвитку, отримала більше позитивного, щоб люди отримали гідне життя, гідні пенсії, гідні зарплати і все те, що ми називаємо нормальними європейськими стандартами. Жителі з кількох сіл Хотінської ОТГ ставлять перед своїм представником у Верховній Раді цілу низку запитань, які самі вирішити не можуть. Чи будуть передаватись водні об'єкти громадам і коли? Посприяти вирішенню питання побудови теплого туалету у Писарівській школі для дітей. І друге питання стосується медичного обслуговування. Я думаю, всі в громаді мали таку можливість, може не дуже приємно, викликати швидку допомогу. І, на жаль, наші спеціалісти вимушені працювати на дуже старому автомобілі. Якби можливо було якось посприяти придбанню нового транспорту для нашої швидкої допомоги. Як сам депутат бачить децентралізацію з другого боку. От, дивіться, владу віддають громадам, а тут на місцях, як ми взагалі бачимо маленькі села? Маленькі села вимирають. Зараз головне – зробити робочі місця. Не буде робочих місць, не буде людям ніде робити, не буде ні дітей в школі, ні в садочку, не буде нікого лікувати. Народний депутат говорить, проблеми села задавнені роками бездіяльності і повним занепадом інфраструктури сільських територій. Але й сьогодні у Верховній Раді немає політичної волі, аби приймати рішення, які потрібні саме на рівні малих сіл і міст. Тому, коментуючи запитання людей про нові робочі місця, зарплати, соціальні гарантії, підвищення рівня і якості життя та впевненості у завтрашньому дні, підкреслює важливість їх свідомого вибору влади на виборах усіх рівнів. Ми кажемо про Україну, і кажемо про Україну як країну бідну, в якій більшість людей ледь-ледь виживає. І в той же час в цій країні кожен рік олігархи, агробарони, мільярди вивозять в офшори. Ну яка ж це бідна країна? Коли ми кажемо про Україну як бідну країну, і в цій країні 356 партій, а 99% – це політпроекти тих же олігархів. Яка ж це бідна країна? Коли ми кажемо про країну, в якій безліч проблем, мізерні пенсії, мізерні зарплати, і в той же час топ-менеджери державних підприємств отримують захмарні зарплати, мільйони гривень в місяць, розумієте? Цю країну, на мій погляд, треба повернути головне – соціальну справедливість. В наступному році ми ж з вами знову будемо обирати іншу владу, від президента до парламенту, до громад. Повністю буде чергове перезавантаження. А чи буде це перезавантаження? Оце ж те питання, на яке кожен з вас має задуматися і все ж таки свідомо зробити цей вибір.
Хотінська громада в Сумському районі одна із найбільших. Однак навіть при нових можливостях збільшеного бюджету потребують депутатської підтримки та фінансової допомоги з державного бюджету. Дякуючи голові обласної ради, дякуючи голові обласної адміністрації, на останній сесії нам було виділено ще на Хотінську школу 3 мільйони 800. Але 1 мільйон 400 – це на питання утеплення, в проєкті в цьому є утеплення чердака, замінена покрівля, замінена теплотраса. Тобто, в принципі, ми все виконали нормальненько. А ефектами того не отримаємо, якщо не утеплено. А ціна питання – 1 мільйон 400. Ми з сільської ради дали 5 мільйонів на школу. 4600. От. Більше в цьому році в нас не вийде. Народний обранець певен, ця ситуація – свідчення, що реформа децентралізації потребує завершення. Але це має бути реальна і повна передача місцевим громадам повноважень управління їх територіями. Зробили одну з найперших об'єднаних територіальних громад. От. Я сподіваюся, що вона буде успішною. І я бачу по першим крокам, що все ж таки багато чого ви робите правильно, бо у вас є і сильний, системний, свідомий лідер Ніколай Іванович, і рада громади, яка, в принципі, об'єднана саме задля розвитку громади. Ті субвенції, які, ну, скажімо, за моєю допомогою ми вибили, і громада отримала, але ж це державні кошти. Це державні кошти, які, до речі, взяти з наших з вами кишень. От. Так що тут моя заслуга, я ніколи цим не хвалюся, не акцентую на це уваги. Це і так повинно бути на території. Вдалося вирвати з державного бюджету 36 мільйонів на дорогу від Краснопілля до Уграїдів і Покровки, але ж це робила стороння компанія, так, на умовах тендеру, так, робили якісно, так, під контролем, але ж це ж кошти, які йшли з території. Якби це робило своє комунальне підприємство, це ті кошти, які б осталися у вигляді заробітних плат, у вигляді відрахувань місцевий бюджет, це дасть можливість створювати робочі місця і заощаджувати кошти, і більше працювати саме на інтереси об'єднаної територіальної громади. Я вважав і вважаю, буду робити все від мене залежне, щоб громада стала реально самодостатньою з точки зору можливостей, щоб децентралізація була не гаслом, щоб під контроль громади на рівні законів було віддано все. Бо зараз же ж тільки окремі повноваження, а більш зобов'язань передано громаді. Треба, щоб громада контролювала все. І те, що знаходиться на її території. І землі, і ставки, і водойми, і лісові насадження. А головне, мала можливість, щоб пройшла реальна дерегуляція, тобто дозволи. Півтори години запитань і відповідей і підсумки. Чи задоволені люди діяльністю свого депутата в парламенті? Робота депутата Олександра Леонідовича я оцінюю по вищому класу. То, що він зробив і для нашої громади, і особливо для лікарні, воно неоціниме. За 55 років подібних ремонтів в нашій лікарні не було. Він дуже відкритий чоловік, часто приїжджає на сесію, спілкується фактично з усіма людьми. Я думаю, що він все-таки народний депутат. На особистий звіт за 4 роки депутатської діяльності у Верховній Раді Олександр Суганяко запросив і жителів Степанівської ОТГ в Сумському районі. За рівнем доходів Степанівська громада на 50-му місці в Україні. Але й тут нарікають на проблеми неповних повноважень, що зв'язують руки і не дають розвиватись так, як того хоче громада. На території нашої громади є відділення терапевтичне, яке підпорядковане центральній районній лікарні. Ми в цьому році надаємо субвенцію в розмірі 4,6 мільйона на розвиток і утримання в цілому цього закладу. Цей підрозділ є структурним підрозділом, є на території, і там працюють наші працівники. Але сьогодні виникає думка керівництва районної центральної лікарні про закриття цього відділення і створення на його базі хоспіса. Друге питання проблемне – це те, що на якому рівні воно вирішується? Про закриття малих станцій товарних залізничних. У нас є станція Головачівка.
Звичайно, вона там не обслуговує велику кількість вагонів, тому що зараз логістика змінилась, можливо, там багато направлення зовсім змінилося у перевізників чи надавачів послуг на перевезення вантажів із залізничного на автомобільний, але ми знаємо, що найдешевший це транспорт – це залізничний. Але там працюють наші люди, які мають свої робочі місця і при закритті вони залишаються безробітними. Так само з цим відділенням людей звільняти або перекваліфіковувати, але більшість з них втратить роботу. І третє питання – це вже щодо повноважень місцевих органів. У нас на території працює два перевізника, які надають послуги по перевезенню пільгової категорії населення, по перевезенню у приміському транспорті. За чинним законодавством, вибір цього перевізника, проведення конкурсу, вибір маршруту і укладення договору покладено на обласну державну адміністрацію, на відповідний структурний підрозділ, на управління інфраструктури. Впливу місцевих органів влади на діяльність цих перевізників на сьогоднішній день анульовано, тобто її немає. Ми не маємо впливу не перебувати на конкурсі, не вибирати цього перевізника, не давати йому якісь завдання щодо якості і надання послуг, тому що договір укладений, він приїжджає, ми навіть не знаємо, хто прийде завтра. Іванов, Петров чи Сідоров. Але він на сьогоднішній день диктує свої умови перевезення, диктує свою цінову політику і диктує умови надання послуг, на які ми не можемо вплинути. Не через прокуратуру, не через обласну адміністрацію, не через інші структури. Тобто нам повинні надати такі повноваження, щоб ми проводили ці конкурси, приймали 50 на 50, можливо, там разом із державницькими органами на місцях і вирішували разом ці питання. По лікарні, я думаю, що ваша позиція правильна. Треба зробити все, от поруч зі школою, треба запланувати і зробити, реконструювати лікарню. От, якщо громада вважає, що вона потрібна, значить потрібно, щоб ця лікарня була. Треба перш за все орієнтуватися на позицію громади. Закриття залізничної станції – це смерть. Це питання ми піднімали. Мені не зрозуміло, як може бути якісь неприбуткові залізничні сполучення і станції, і при цьому керівник «Укрзалізниці» отримує 1,5 мільйона зарплати. Ми вже ці питання піднімали і перед обласною владою, вони повинні свою позицію сформулювати. На колосальних соціальних перекосах не побудуєш нормальну державу, говорить Олександр Суганяко, коментуючи шалену трудову міграцію, мінімальні розміри пенсії і зарплат, що не мотивують ні до продуктивної праці, ні до планів будувати своє майбутнє в Україні. Запевняє, свою роботу законотворця завжди будуватиме на запитах і потребах людей, бо ключове – це думка і воля громади. Людина слова, людина дії, людина, яка допомагає, людина, яка розуміє. За два роки співпраці, які ми тісно працюємо з цих чотирьох, на каденції Олександра Леонідовича у нас відремонтовано практично дошкільні заклади, зроблена частина ремонту інфраструктури – це дорожнього покриття по території нашої громади, а також розпочато вже в поточному році капітальний ремонт будівлі під центр надання адміністративних послуг, який ми плануємо зробити центром нашої громади. Білопілля – районний центр, але і тут у людей багато запитань. Проблеми непрацюючого машзаводу, скорочення обсягів роботи на залізниці і, як наслідок, наростання безробіття і соціальної напруги. Коли я приїхав, одразу підійшли ваші мешканці з питаннями субсидій, з питаннями, як вижити, пережити опалювальний період, як вижити в цих складних умовах з таким рівнем пенсій, заробітних плат, де взагалі знайти роботу. І це теж треба, на мій погляд, пояснити. Чому після тих подій 2014 року, після тих трагедій, після тих жертв, яке суспільство віддало, щоб щось мінялося, кардинально не тільки не поліпшилось, а навпаки, на мій погляд, погіршилось. На переконання депутата, всі ці негативні процеси – свідчення, що Україна не є соціально орієнтованою державою. Чому кардинально нічого не міняється? Ви маєте усвідомлювати, що, на жаль, але ж це наш з вами вибір, більшість в вищому законодавчому органі – це представники промислово-фінансових кланів, олігархів. І багато питань, які, можливо,
і важливі для країни, ну, на жаль, не вдається проводити через парламент. Тому що нема ні політичної волі, ні критичної більшості, яка б все ж таки працювала перш за все, в інтересах мільйонів українців. Те, що ми ініціювали, я, мій колега однодумець Сергій Каплін, ті, хто представляє соціал-демократичну партію, ті, хто представляє соціал-демократичні погляди, ті погляди, які домінують в більшості країн Європи, розвинутих, економічно розвинутих, де зовсім інший рівень життя. На жаль, дуже мало вдалося провести на рівні законів область, в якій добувається нафта. І я вважаю, що наша область взагалі, враховуючи наш ресурс, має бути похожою на маленький Кувейт, з нормальним сполученням, з транспортною розв'язкою, з дорогами, з іншим, зовсім іншим рівнем життя. Але, на жаль, такого немає. Так от, тільки частка ренти нафти, від добичі нафти, буде оставатися з цього року на розвиток нашого регіону. Це 5%, хоч ми пропонували 20%, але навіть ці 5% – це сотні мільйонів, які мають піти саме на розвиток Сумщини. Завдання народного депутата – законотворча діяльність і створення умов, щоб усі питання, що належать до компетенції місцевої влади, вирішувалися на місцевому рівні і за кошти громади. Але поки що інакше, говорить Олександр Суганяко. Лобіювання інтересів Белопільської громади. Я ж подавав пропозиції, на підставі тих пропозицій, яка подавала рада міста, міська рада, громадянське суспільство і максимально лобіював інтереси Белопільщини, Белопілля, щоб все ж таки ці кошти з державного бюджету були отримані і пішли на розвиток на різні інфраструктурні проекти. Але ж це ваші кошти, наші з вами кошти. Це кошти платників податків, які зараз уряд частково повертає на місця, на розвиток території, на розвиток місць. Так не має бути. Самодостатньої, розвинутої і профіцитної, тобто з великим фінансовим запасом, громада буде тоді, коли все те, що вона отримує за рахунок податків, остаються на рівні громади. Білопільці, зрештою, як і скрізь в органах місцевого самоврядування, за самодостатність, а не за державні субвенції. Адже громади самі здатні заробити на свій розвиток. Вважають, сказавши «А» в реформі децентралізації, в уряді мають скасувати практику дотацій, а натомість створити всі умови, щоб будь-яке місто, будь-яка громада могли розвиватись і вирішувати свої нагальні питання за власні кошти і самостійно. Роботу свого депутата в парламенті оцінюють позитивно. Нам пощастило працювати і бачити звіт, і чути звіт народного депутата Олександра Леонідовича Суганяки. Справа в тому, що зараз ми багато чуємо обіцянок від депутатів різного рівня, але ці обіцянки не завжди виконуються. Наш дитячий садочок «Сонечко» замінює всі вікна на теплозберігаючі металопластикові. Ми своїми силами намагалися вирішувати цю проблему, але б цей процес затягнувся років на 30. Це була ініціатива особисто Олександра Леонідовича сьогодні провести цей звіт. Я, власне, не пам'ятаю, щоб колись депутати, попередні народні депутати Верховної Ради отак от приходили, сказали, що давайте ми зробимо звіт. Вся громада міста, вона дійсно задоволена співпрацею з народним депутатом Олександром Леонідовичем Суганяко. Ну, перше, якщо навіть взяти, то таке питання, як залучення інвестицій, залучення коштів субвенцій на розвиток міста, то навіть якщо взяти з порівнянням 2007-2014 роки ми всього отримали одну чи дві субвенції, а за останні три роки це десь понад 12 субвенцій. За 4 роки своєї роботи в українському парламенті народний депутат України Олександр Суганяко залучив для потреб свого 158-го округу близько 120 мільйонів гривень з держбюджету. Слухаючи звіти народного депутата України Олександра Суганяко перед виборцями і оцінку роботи депутата з боку людей, мимоволі згадали ті дискусії, які зараз тривають в українському політикумі стосовно відміни мажоритарної системи як такої, що породжує масові підкупи виборців.
А хто за мажоритарку, то це вже ледь не ворог демократії. Однак, якщо порівняти роботу партії і мажоритарника Сугоняко, чи багато депутатів-партійців ви бачили на своєму окрузі? І чи знаєте їх хоча б в обличчя? Чи багато партій нині працюють на потреби своїх виборців? І чи знають вони їх, ці потреби, взагалі? Чи робить якась партія подібний звіт перед виборцями? Думаю, ці питання зайві. Відтак напрошується цікава думка, що саме політичні партії, які сьогодні представлені у парламенті, і є ініціаторами кампанії з відміни мажоритарки і переходу на пропорційну партійну систему.